Хвилини, що залишилися до офіційного відкриття чемпіонату, спортсмени, учасники витрачають на чергову перевірку своїх транспортних засобів та внутрішню мобілізацію сил. При цьому вони у жодному разі не показують своїх емоцій. Такий швидкісний вид спорту може підкорити не кожен. Це настільки ж важливо, як взагалі все те, чим займається АСОО ДОСАВ. Це виховувати молодь в підготовці їх до наступної житті. К жизни патриотов своего государства, своей родины. Урочисте шикування на плацу за лічені хвилини, адже тут зібрались дисципліновані люди, і чемпіонат області оголошено відкритим. Красноармієць же не вперше стає місцем збору картингістів із багатьох міст України. Уже традиционно мы собираемся вот в таком вот хорошем составе, когда у нас здесь представители и Донецкой, и Луганской, и Днепропетровской, и Запорожской, и других областей Украины. И это здорово, потому что вот это поле, наша красноармейская земля, объединяет вас. Шестирічний Олег Терновський з Луганська одразу ж після офіційного відкриття чемпіонату направляється до своєї машини. Він бере участь у першому заїзді. На перемогу, звісно, розраховує, адже у такому юному віці він вже був третім. Проте свій картинг любить за інше. Нравится тебе? Да. А розкажи, чим нравится? Що вони швидко їздять. Згідно з національним мінімумом, в цьому класі гонка за лідером. Шести- і восьмирічні картингісти на своїх машинах розвивають швидкість до 70 км на годину. Є в заїзді й ті, що сходять з дистанції. Але за правилом, таким спортсменам можна допомогти. І за якийсь час вони знову продовжують боротися за перемогу. Олег з Луганська приходить до фінішу четвертим, а переможцем серед декількох хлопчиків стає восьмирічна Руслана з Краснодону. Ну, машина була швидка. Ну и к тому же я уже третий сезон занимаюсь. Ясно. Это девчоночий вид спорта? Нет, мальчачий. А чем он тебе нравится? Потому что с мальчиками бегаю, нравится ездить. Короче, нравится экстрим. Їх машинки майже не відрізняються від картів дорослих спортсменів, хіба що швидкості трохи менше, об'єм двигуна не такий великий, а в іншому – такий самий пристрій, такі ж колеса без протекторів, а у спортсменів – ті самі почуття, якщо їм не вдається прийти першими. На старті я чуть прозівав, може, я не знаю, або вони раніше поїхали, або моя машина поздно, ну, медленно розганяється. А так все нормально. Справжні спортсмени мужньо сприймають будь-які складності, найтяжча серед яких – сильна спека. Змагання проходять з ранку до пізнього вечора. Проте ніщо не може зрівнятися з емоціями спортсменів і тим святом, яке вони подарували найбільш терплячим глядачам.